Прохолода відтепер не лише зранку. Чого очікувати від погоди у перший тиждень жовтня? Синоптики кажуть, вересень у Чернівцях був найтеплішим за останні 150 років. Не дивлячись на прохолоду, метеорологічне літо триває й досі, адже середньодобова температура не опускається нижче 15 градусів тепла. Цього тижня очікується поступовий перехід на осінню погоду. Температура знижуватиметься, хоча й залишатиметься доволі теплою у порівнянні з минулими роками. Так, в день синоптики обіцяють 20-23 градуси тепла. Щоправда, вночі показники термометрів опустяться до 7 градусів. Після проходження холодного фронту 4 жовтня у нас знову відбудеться чергове незначне зниження температури і знову фронт буде ще не зовсім такий сильно осінній, ще максимальні температури будуть в межах 17-20 градусів тепла. Так що жовтень весь буде практично комфортним, ну а перша половина буде майже без опадів.